На Хмельниччині чиновник прив'язав собаку до автівки і волочив дорогою майже 1,5 кілометра, поки його не зупинив військовий. У чому причина такої жорстокості, розкаже Сніжана Сидорок. Дядько, нашу ви прив'язали собаку? Автівку, яка волочила прив'язану собаку, зупинив Олександр. Каже, водій тягнув бідолашного пса з 1,5 кілометра. Ланцюг був недовгий, близько 1,5 метра. Отак. Тобто водій навіть не міг бачити його ззаді за собою, що з собакою. Дзеркало нереально побачити. Пса вкровавлена, шкіра здерта, лапки обчухрані. От, стоїть і дивиться на, як, знаєте, вірна собака. Ні звуку від неї, нічого не було. Олександр викликав поліцію, копи склали протокол і відпустили водія. А от військовий виклав відео з собакою у соцмережі. Користувачі одразу впізнали водія автівки. Це колишній заступник мера Хмельницького, а нині очільник обласного архіву Володимир Байдич. На робочому місці ми його не застали, нині він у Києві у відрядженні. Телефоном чиновник пояснив, пес належить йому, буцімто собака вкусив його матір. І в такий спосіб чоловік хотів його покарати. Він одну руку там покусав в лікарні, наложили 5 швів, ще не могли спинити кров, бо вена перекусана. Я вирішив вивезти за село, не міг його положити в багажник, бо він кидався. Я прив'язав його до бампера ззаду і їхав. Пізніше собаку привезли до однієї з ветлікарень, з'ясували його кличку – Барсик. В жахливому собака була стані. Вона була от повністю, зараз всього не видно, лапи всі здерті аж до кості, аж видно кості. Повністю було, і це все кровило, все було в крові, і собака була зашугана. Якби не вчасний порятунок, кажуть ветеринари, він міг би загинути. Тварина дуже постраждала. Ушкодження м'яких тканей всіх 4 кінцівок. Скільки треба на ребелітацію? Місяць, 30 днів мінімум. За пса заступилися жителі міста. Кілька сотень людей вийшли на протест і написали колективну заяву до поліції. Вимагають покарати власника тварини. Людина, напевно, має якийсь вплив, і ми боїмося, щоб ця справа не була закрита, так як більшість справ, які ми відкривали про жорстоке поводження з тваринами. Відкрите провадження за частиною першої статті 299, вона передбачає покарання у вигляді арешту сроком до 6 місяців або обмеження волі сроком до 3 років. На мітинг волонтери привезли й Барсика. Тут він познайомився з новою власницею. Як його можна не забрати? У мене приватний будинок, я маю де його тримати, я маю як його годувати. Дуже шкода, що так з твариною зробили. Тепер на собаку чекає ще місяць реабілітації у притулку, а кривдником займуться правоохоронці. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Хмельницька область.